На початку червня два автобуси із перших 20, які місто закупило для запуску нового громадського транспорту, презентаційно виставили біля будівлі міської ратуші. Ці транспортні засоби оснащені кондиціонерами, монітором, системою супутникового моніторингу, автоматизованої оплати за проїзд, відеоспостереження у салоні, автоматичною системою озвучування зупинок. До того ж, вони пристосовані для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такого наше місто точно не бачило, так звітували міські чиновники. До кінця серпня цього року мукачівці їздитимуть на автобусах із GPS, медіагідом та пандусами. Така інформація вже не один місяць висить на більшості інтернет-видань нашої області. Однак, за словами самих місцевих жителів, таке щастя поки, на жаль, із ними не трапилося. Мають бути, це би дуже добре було. Ми, мріївники, дочекаємося, може, ще при цьому житті. Відкриту кримінальну справу щодо порушення тендерних закупівель цим комунальним підприємством при здійсненні операції по закупці транспорту. З порушенням визначено суму 4,7 мільйона гривень. Тобто правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. За словами поліцейських, мова про розтрату 4 мільйонів 700 тисяч гривень коштів платників податків Мукачева. Ні, смішно! Відтак, слідчий відділ Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна. Проте директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» Олександр Бідзіля усі заяви спростовує. Автобуси для пасажирських перевезень придбано на відкритих торгах через систему «Прозоро» за найнижчою ціною, яку було запропоновано. Ні про які завищені ціни мова йти не може, адже закупляли автобуси з додатковим надсучасним обладнанням. При проведенні відкритих торгів на закупівлю автобусів для комунального підприємства міста жодних претензій зі сторони учасників процесу та потенційних учасників торгів не виникало. Було дотримано всі вимоги закону про публічні закупівлі. Ніхто з учасників не оскаржував рішення тендерного комітету. Тим часом є сумніви і щодо підприємства, у якого закупили ці автобуси за кошти із міської казни. Ця фірма із 2008 року не виграла жодного тендеру. І максимальний дохід за всі роки існування цієї фірми ніколи у три рази менше, ніж взагалі ця операція закупка цих автобусів. Про що це говориш? Це якась маленька підставна фірма, через яку просто, яка була як посередником, через яку здійснювалась ця оборудка. Чи недоцільніше було прописати вимоги до підприємців, які займаються перевезеннями, та провести відкриті тендери, зекономити кошти містян та використати їх на реконструкцію садків, шкіл, врешті навіть спорткомплексу до ЮСШ. Про це у міській владі не кажуть. Інше питання – вартість проїзду. Мукачівці сподіваються, що десятки мільйонів, витрачені на комунальне підприємство, громадський транспорт та закупівлю нових автобусів, принаймні здешевлять проїзд у громадському транспорті, однак навряд. Про це остаточно дають зрозуміти на сесії міської ради 31 серпня. Тим не менше, запевняють, менш ніж за два тижні почнуть курсувати містом. Плануємо десь кох 12 вересня вже повноцінно, нормально запустити всю цю нову транспортну мережу разом із цими новими додатками, разом з системою електронного квитка. На останній сесії міської ради депутати звернулися до міського голови із проханням також пояснити ситуацію, що склалася. Відкрите кримінальне провадження стосовно закупки не було ні одного заходу до цього повідомлення, ні на комунальне підприємство, ні в міськвиконком, нікого. Крім того, готується сьогодні судовий позов за паплюшення честі і гідності, як ім'я міста Мукачева, як і працівників, які тут працюють. Друге, відкриті для всіх органів правоохоронних, нехай йдуть, перевіряють, вивчають і роблять. Це було просто зроблене таке, знаєте, інформаційне повідомлення, не знаю, звідки інформацію, але в інтернеті. Отже, міський голова каже, що інформація не відповідає дійсності, оскільки всі закупівельні процедури були здійснені через систему «Прозоро». Куди ж поділися кошти – питання відкрите. Мова принаймні про 10% загальної суми, майже 5 мільйонів розтрати коштів платників податків. Мукачівці говорять, це просто так званий відкат. Про це принаймні говорили і на мітингу, який проходив під час сесії міської ради під стінами мерії. Одне із найважливіших питань, на яке містяни прагнули почути відповідь – доля спорткомплексу ДЮСШ. Вийшов заступник мера Єленділ Іван Іванович,
які сказали, що значить, на сесії міськради вони приймуть рішення, що виділити 200 тисяч лише на проєктну документацію, а не на ремонт. Це лише кошторис вони розроблять, а конкретно, коли вони почнуть робити ремонт і коли вони його мають запустити, ніхто нічого не сказав. Восени влада завіряла, що басейн буде працювати цього року. Однак, як виявилося, людей обманули. Прямо обманули, не дотримала влада слова. Міські чиновники запевнили, що він залишиться у власності міста і проданий не буде. Зараз ви почули офіційну точку зору про те, що даний об'єкт знаходиться і буде знаходитися у комунальній власності. Люди вважають, що обстеження та ремонт басейну можна було зробити напередодні відпочивального сезону і в разі потреби знайти кошти на його ремонт. Завдяки добросовісним платникам податків та зміненому законодавству у казні міста є достатньо коштів. Однак потрібно вміло ними розпоряджатися, вважають мукачівці. Заступник міського голови має на це власні аргументи. У минулому році ви обманули громаду. У минулому році ми планували зробити поточний ремонт басейна, щоб його запустити. Невже грошей не було? Але не грошей не було. Викликали експерта, наприклад, який у нас є. Це ви мали результати офіційно, а не обстеження, що його не можна використовувати. Я вийшов, я вам пояснив. Ви просто два рази задаєте одне те саме питання. Також громадськість поцікавилася, чому влада не спілкується із містянами. Натомість отримали відповідь, що для цього потрібно формувати інформаційні запити. Последняя запись меня немного беспокоит. Чому це не можна в цивілізованій формі довести до громади? Чому ви не спілкуєтеся, не дослуховуєтеся? Чому? А були цивілізовані запити які, щоб ми це описали? Були. Чому ви доводите? У вас кулуар не довіра! Не довіра! Якщо раніше була громадська рада при міськвиконкомі Мукачівському, тепер її просто не сформували, тому що знають, що там почують дуже негативні відгуки про себе і дуже незручні питання. Влада почала закатувати в асфальт всю громадську думку. І сьогодні оце те, що заганялося під землю, сьогодні вибахнуло. Час від часу мітинг супроводжувався вигуками «Ганьба». Люди стверджують, що представники влади хоч і вийшли, але толку від цього насправді мало. Ви маєте слухати громади! Вочевидь, міський голова міста через ці на ратуші прохання містян вийти до них так і не почув. Кіно вже кончилось? На жаль, чи через непідготовку, чи через непрофесійність, чи через відсутність інформації, представники міської ради не змогли чіткі відповіді надати на запитання громадян міста, не змогли переконати громадян в тому, що розвивається місто в правильному напрямку, в напрямку європейському. Вочевидь, у міського голови є інші справи, наприклад, ремонт доріг. Проте не тих, які вже роками у жалюгідному стані. Можливо, вулиці Пряшівська, об'їзна Чаруська вдалося б швидше реконструювати, якби на них знаходилися об'єкти підприємницької діяльності, близькі до міських чиновників, нанятих на роботу громадою. Ми вже розповідали про нову дорогу, яку планують прокласти практично з нуля. Згідно із проектом, нова вулиця з'єднає у майбутньому так звану бетонку у мікрорайоні Росвигово із трасою. Завершуватися вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр» та будівельного майданчика, де згідно з паспортом зводять новий торговий центр «Сільверленд». Ще раз відзначимо, автошлях будуть будувати із нуля. І пролягати він буде через землі, де сьогодні місцеві вирощують городину та мають гаражі, припускають місцеві, зважаючи на проект нової вулиці. За їхніми словами, сьогодні немає необхідності будувати ще одну дорогу, адже на трасу і так можна виїхати із двох вулиць – Данила Галицького та із автомобілістів біля поста ДАІ при в'їзді в Мукачево. Це виходить просто локальна зв'язь самого району. От район Росвиговський, от этот, де генерал Петрова, зв'язь з цим епіцентрами і от цими маркетами. Вот единственное функциональное его. А то так есть... получается дубляж трассы, никому не нужный.
Звідси виїзд є, і з тої сторони виїзд є. Якщо так от робити, то не бачу сенсу. Я думаю, що оскільки немає необхідності, то в цих дорогах, то скоріше всього, що це робиться для того, щоб заробити певні кошти для тих організацій, які будуть будувати цю дорогу. Хтось хоче файні гроші заробити або ще щось для людей, зробити їм більше. Поки невідомо, скільки планують витратити на будівництво нової дороги, але зрозуміло, що це буде коштувати платникам податків міста, простіше кажучи, жителям Мукачева, не один десяток мільйонів із їхніх кишень. Але кого це цікавить, якщо з одного боку добробут містян, а з іншого – власні інтереси. Тож збираються невдоволені на мітинг, аби сказати, що вони думають. Якщо ви не маєте мужності, а ви не в театрі, ви в міській раді, там написано «Міська рада, не театр». Давайте, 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 давайте,